8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Посяник. Доброго ранку. Перший етап відведення сил від лінії розмежування. Українські військовики відійшли від однієї з позицій в околицях Станиці Луганської. У Генштабі повідомили, все зробили згідно з мінськими домовленостями. По обидва боки процес фіксували представники моніторингової місії ОБСЄ. Дотримання сторонами умов на цій ділянці вони відстежуватимуть декілька днів. Однак відведення військ супротивника в ОБСЄ поки що не підтвердили. У заяві на сайті організації лише висловлена готовність контролювати процес. На виконання мінських домовленостей сьогодні підрозділ збройних сил, який займає оборону на ділянці дороги Станиця Луганська-Луганськ, відійшов згідно встановленого сигналу займаємих позицій. Тим самим збройні сили виконали повністю перший етап розведення сил і засобів на зазначеній ділянці. Спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер написав у Твіттері, що після кроку України Росія зобов'язана вжити відповідних заходів для припинення вогню, включно з виведенням важкого озброєння і роззброєнням незаконних збройних формувань. Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у депутати на позачергових виборах. Загалом претендентів майже 6 тисяч. Більше як половина балотуватимуться у мажоритарних округах. У середу ЦВК затвердила вигляд бюлетеня та провела жеребкування порядкових номерів партій. У списку 21 політсила. Проте їхня кількість може змінитися. Кілька партій та окремі кандидати, яким відмовлено в реєстрації, оскаржують зараз рішення у Центрвиборчкому у судах. Можливо, що буде і пережеребкування, це буде залежно від того, яке рішення поприймають суди. Якщо нас зобов'яжуть зареєструвати ті чи інші політичні сили, ми їх зареєструємо і проведемо пережеребкування. Якщо не зобов'яжуть, то пережеребкування не буде необхідним. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до політичних партій, які вже зареєстровані, не спішіть рекламувати свій номер у виборчому бюлетені, тому що він ще може змінитися. З 15 липня правоохоронці переходять на посилений режим роботи в зв'язку з достроковими парламентськими виборами. Про це заявили в МБС. Від початку передвиборної кампанії в поліції відкрили 23 кримінальних провадження, зокрема за підкуп виборців і хуліганство. Загалом надійшло близько 700 заяв про недотримання виборчого законодавства. Підкуп виборців то є ще, але він не такий уже. Ми його щодня мінімізуємо і застерігаємо тих, хто намагається взяти кошти або дати. Є кримінальний кодекс, 7 років, будь ласка, якщо буде доведено за тому, хто дає хабар, і 3 роки максимально тому, хто бере. ДТП на Дніпропетровщині. Кермувальник ДУ «Ланоса», який був на підпитку, вирішив утекти від поліцейських. Проте не впорався з кермуванням і на швидкості влетів у дерево. Унаслідок удару легковик спалахнув. Патрульні, які переслідували горе-водія, зуміли витягти його з охопленої полум'я машини. Однак автівка згоріла дощенту. У Дніпрі масовий мор риби. Поблизу Канева місцеві жителі виявили мертвих хлящів, пліток, окунів, судаків, бичків і щук. Територію замору обстежили ікеологи та рибний патруль. Вони встановили тушки рибин у Канівське водосховище, принесло течією з верхів'я Дніпра. Інспекція припускає, що масовий мор спричинило скидання води на території Київської області. Збитки від загибелі риби становлять майже 300 тисяч гривень. Ніде не було такої концентрації маленької кисню, тому казати, що це якась проблема із-за кисня, ні. Це проблема в другому, або це схиди, або синьо-зелені водорослі. Ну, я скажу, це більш за все ж це скид в річку Дніпро. Фінансування медицини необхідно збільшити, щоб лікарі отримували гідну зарплату. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». У поліцилі переконані, працівники галузі мають отримати принаймні вдвічі більше, ніж зараз. В больницах у нас работают энтузиасты, патриоты своего дела, и которые болеют душой, и это позволяет вот делать чудеса в медицине. Государство должно помогать таким учреждениям, понятно, что должно быть увеличено финансирование для того, чтобы люди получали достойную зарплату, потому что при зарплате 6 тысяч гривен, конечно, это не зарплата для врача, который спасает жизнь. Это будет увеличено однозначно, и мы добьемся увеличения как минимум 2 раза, поскольку это зарплата промышленности 12 тысяч, а у врачей 6-7 тысяч. Ну куда это годится? Зарплата будет увеличена. Это единственное, пожалуй, что надо сделать быстро,
Ну і, звісно, матеріальне снабження. У літаках Boeing 737 MAX виявили новий недолік. Про це повідомили у Федеральному авіаційному управлінні США. Про що саме йдеться, не поточнюють. Повернення літака в експлуатацію поки що відклали. Нагадаю, раніше понад 400 пілотів подали колективний позов до компанії Boeing. Вимагають компенсації за приховування недоліків цієї моделі, що призвело до масштабних авіакатастроф в Ефіопії, Індонезії та, як наслідок, до заборони на польоти в багатьох країнах. Компенсація за Голокост. Державна залізнична компанія Нідерландів заявила про виплату десятків мільйонів євро постраждалим і їхнім родинам. Під час Другої світової компанія заробила мільйони на доправлянні єврейських родин до нацистських таборів. Із понад 100 тисяч перевезених євреїв вижили лише 5 тисяч. Вцілілі після Голокосту отримають по 15 тисяч євро, члени родин загиблих – від 5 до 7 тисяч. В Україні спека відступає. Натомість гарячий циклон накрив Європу. У Франції та Іспанії готуються до температурних рекордів. Показники термометрів можуть сягнути 45 градусів. Про погодні аномалії – Анна Філь. Стовпчики термометрів у французькій столиці впевнено повзуть угору. Медики працюють у посиленому режимі. Півсотні шкіл зачинили через відсутність кондиціонерів. На паризьких дорогах заборонили автівки, які найбільше забруднюють повітря. У Парижі і передмісті ми очікуємо підвищення озонового забруднення, тобто утворення смогу. Озон ми називаємо літнім забрудником. Він утворюється внаслідок взаємодії автомобільних і промислових викидів із киснем під дією високих температур. А водіям пропонують безплатні парковки, щоб вони охочіше користувалися громадським транспортом. Добре, що влада вживає таких заходів. Забруднене повітря дуже шкідливе, від цього люди хворіють. Лікарі радять вживати більше прохолодних напоїв і без потреби не виходити на вулицю. У Франції добре пам'ятають пекельне літо 2003-го. Спека загрожує не лише літнім людям. Французи часто не вважають її проблемою і продовжують навантажувати себе фізично. А дарма. Не варто звинувачувати уряд у надмірній пильності. Ми намагаємося уникнути смертей. До порад фахівців дослухаються у паризькому зоопарку. Від палючого сонця його мешканців рятують холодним душем і частують замороженими фруктами. У цьому ресторані у польському Сопоті теж намагаються полегшити страждання чотирилапим. Заклад відомий тим, що тут годують не лише людей, а й їхніх улюбленців. Тож для усіх відвідувачів розробили літнє прохолодне меню. З роками практики ми винайшли ідеальний рецепт для собак – рисова локшина з курячою печінкою. Зараз ми спеціально охолоджуємо цю страву. У сонячній Іспанії припікає ще більше. У п'ятницю очікують до 45 вище нуля. Можу спати тільки з вентилятором і кондиціонером. І комарі докучають. До того ж, від спеки сильніше втомлюєшся. За прогнозами науковців, таких спекотних періодів буде усе більше і більше. І щоразу вони наставатимуть раніше і триватимуть довше. Температура не опускатиметься нижче 25 градусів навіть уночі, як у тропіках. Окрім півдня Європи, не полишає спека й Німеччину, Бельгію та Швейцарію. За прогнозами, найгарячіше буде наприкінці тижня. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Змагання екстремалів влаштували в Альпах. Спортсмени йшли пішки та летіли на парапланах уздовж усієї гірської смуги. Стартували в австрійському Зальцбурзі, фінішували в Монако на узбережжі Середземного моря. Щоб подолати цю відстань, знадобилося 12 днів. Переможцем став швейцарець Крігель Мауер. Він здобуває головний трофей уже вшосте. Знаменитого собаку-рятувальника урочисто провели на пенсії у Мексиці. Церемонію на честь чотирилапої героїні Фриди влаштував військово-морський флот країни, де вона служила 9 років. Фрида прославилася після землетрусу у 17-му році. Тоді вона допомогла знайти десятки людей під завалами. Також брала участь у рятувальних операціях в Еквадорі, Гватемалі та на Гаїті. Шістьох рідкісних мексиканських вовченят показали в зоопарку в Мехіко. Народилися вони у травні, проте лише нині починають вивчати усе довкола. Тварин цього виду майже повністю винищили фермери у 70-х роках минулого століття. У дикій природі таких вовків лишилося тільки близько двох десятків. Зате у неволі вдалося вивести вже 240 особин.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.